Вчися, бо підеш підмітати вулиці. Отримаєш диплом, виб'єшся в люди. Такі слова чують і першокласники, і першокурсники. Ми звикли думати, що обраний у навчанні шлях незмінно приведе нас до успіху, певного соціального статусу та гарної грошової винагороди вже під час професійної реалізації. Однак з роками, зустрічаючи колишніх однокурсників, розумієш, більшість мають власну справу чи роботу, які з навчальними дисциплінами мають небагато спільного. Наприклад, в Олександра 11 років трудового стажу, але не за фахом. За спеціальністю чоловік-менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Вчитися на економічний факультет аграрки пішов за компанію з друзями. Ще на третьому курсі учоби в університеті я пішов працювати нічним оператором дистриб'юторської компанії, так як потрібні були гроші і хотілося бути більш незалежним від батьків. Вот, закончил учебу, пошел работать на более физическую работу, связанную с установкой металлопластиковых окон. Після року виснажливої праці наступні кілька трудився на ниві торгівлі агентом з постачання, але на цьому не зупинився. Хотілося чого-то більшого, пошел работать, скажем так, в сферу недвижимости, так как хотілося бути независимым ни от кого, ни от каких работодателей. Тож серед перших причин не працювати за отриманою спеціальністю – бажання жити краще і отримувати більше вже зараз, а не через років 5. Тому фізики стають веб-дизайнерами, медики – косметологами. Червоніти тут немає за що. Роки навчання у вишій розширюють знання і коло друзів. Але особливо студентський ідеалізм спадає після першої реєстрації в центрі зайнятості. Тоді починається перепрофорієнтація з усілякими курсами. Хтось самотужки вивчає 1С або Photoshop, а хтось відвідує бухгалтерські курси. Але час диктує нові правила виживання і новий список професій. Офіційна система освіти за ним, відверто кажучи, не встигає. В 2013 году я закончила Николаевский государственный университет Сухомлинского по специальности психолог. Но на данный момент я не работаю чисто как психолог. Я нашла себя в уникальной для Украины отрасли, называется фотокоучинг. Будучи еще студенткой вуза, я очень увлеклась фотографией и непосредственно работала как фотограф, но я решила в связи со своей любовью к психологии связать эти два направления в одно единое. И, как по мне, это отличная бизнес-модель для современного общества быть первопроходцем в каком-то направлении. Конфлікт поколінь – теж одна з причин помилкового вибору професії. У багатьох родинах досі вважають, що, наприклад, з пісень і танців пуття не буде. Часто потім інтелектуальна інвестиція батьків змушена роками боротися за власні бажання. Але наступна історія – дещо інша. Инна Немцова в 2012 году закончила Одесский политехнический институт по специальности химик-технолог-инженер. Потом она переквалифицировалась в брокера, но все данные профессии не удовлетворяли ее потребности внутренней ценности реализации себя в творческом направлении как диджей. Будучи уже в осознанном взрослом возрасте, она все-таки выбрала направление диджеинг, обучилась на специальных курсах, и на данный момент она очень популярный и востребованный диджей, который играет за границей, на данный момент работает в Дубае. На вибір роботи впливають і батьки, і хобі, але найбільше – власне бачення своєї мети. Бажання трансформувати думки в дії стає вирішальним. У 2008 году я закончила Николаевский государственный университет имени Сухомлинского по специальности издательское дело и редактирование. И действительно, я работала по специальности, работала корректором на первой работе и уже тогда поняла, что все-таки мне ближе сфера людей, сфера подбора персонала, найма, обучения. Здесь, конечно, моему образованию нужно сказать спасибо педагогическому. Ну и так началась моя карьера. Сначала менеджера по персоналу, а потом я работала директором компании, ну и всю команду, собственно, тоже нанимала, обучала. І вместе з ними приходила к успіху. Однією з вирішальних мотивацій у зміні професії стає поява власної сім'ї. Бажання якісного життя для своєї родини, близьких завжди доводить. Вчитися новому ніколи не пізно.